Вітаю! А зараз я знаходжусь біля будинку, в якому жив відомий український композитор Леонтович. Музей-квартира Миколи Леонтовича – музей «Щедрик». Це дім легендарної мелодії, яка стала символом Різдва в усьому світі. В період з 1908 по 1921 роки дім Миколи Леонтовича знаходився у Тульчині. Тут він створював музику, викладав співи у жіночому єпархіальному училищі, головував у тульчинській просвіті. В грудні 1977 року, з нагоди сторіччя з дня народження Леонтовича, в Тульчині відкрито музей-квартиру композитора. Цей рік також був оголошений ЮНЕСКО роком Леонтовича. Музей складається з трьох кімнат з експозиціями та двох меморіальних кімнат. Меморіальні кімнати прикрашають художні картини родички композитора Вікторії Леонтович та бюст Леонтовича авторства Галини Кальченко. Перебуваючи в помешканні Миколи Леонтовича, можна відчути атмосферу домашнього затишку, в якій народжувалася музика, адже кожна з особистих речей композитора може здатися інструментом чарівника. Мені тут дуже сподобалось. Обов'язково завітайте сюди.